Привіт, шановні добродії! Сьогодні, як завжди, ми звертаємося до авторитетних першоджерел і цитуємо святого Іоанна Касіана Римлянина на сторінках найавторитетнішого православного збірника «Добротолюбія». Утримуючи у думках відмінність речей і справ, і знаючи, що немає справжнього добра, окрім єдиної доброчесності, що приходить від страху Божого і любові до Бога, і що немає справжнього зла, окрім єдине гріха і відокремлення від Бога, дослідимо тепер з усією увагою, чи було коли-небудь, що Бог або сам собою, або через іншого когось заподіяв кому-небудь із святих своїх зло. Ніколи не бувало, щоб інший міг втягнути кого-небудь у гріх, коли той не хоче цього зла і опирається йому. І якщо траплялось, коли втягував, то єдине того, хто сам у собі породжував цей гріх, через нетверезість серця і розбещеність волі. Коли диявол хотів утягнути в це зло у гріх праведного Іова, то, уживши проти нього всі заміри злоби своєї, позбавивши його усього багатства, уразивши смертю дітей і його самого з голови до ніг, укривши ранами, що заподіювали нестерпно біль, ніяк не міг заплямувати його гріхом, бо у всіх випадках Іов був непохитним і не схилився до богохульства. Сам Бог про себе каже: «Я є той, що творить мир і недолю». І пророк про нього свідчить: «Чи станеться у місті зло, що його не Господь допустив?» Святе Писання словом «зло» інколи означає прикрі випадки не тому, що вони у сутності своїй були зло, не тому, що відчуваються як зло тими, котрим для користі посилаються. Слово Боже, балакаючи з людьми, за необхідність балакає людськими словами і з людськими почуттями. Так різання і припікання є рятівними, коли лікар доброчинно робить їх нужденним, але вони відчуваються злом тими, хто вимушений витримувати їх. Також коню шпори, а тому, хто грішить, виправлення – не переливки. І всі дисциплінарні суворості для того, хто проходить курс освіти, здаються гіркими. Як каже апостол, усяке покарання у теперішній час не має радісним бути, але сумним. Прослідкуй, хто навчений таким чином, той відплачує правдою. На сьогодні, шановні, все. Зносьте покарання терпляче,